Друзі, ну що, навіть дощ не завадить нам йти і отримувати наші улюблені квіти. А що це? Я, звісно, подивлюсь десь хвилин за 10, а ви, звісно ж, за хвилинку, а то і за секунду. Все, чекаємо далі. Ну що, друзі, я вже вдома. Вдома. І що, будемо розпаковувати. І дивитися, що мені тут таке гарнюсіньке. Коробочки від цукерок чи шоколадок. Щось мені прийшло. Так. Настрій в мене гарний. Бо тут в мене скарби. Скарби, скарби, скарби. Ну, це як завжди. Так. Упаковочний матеріал. О, зразу зрозуміла, що це, да? Зразу зрозуміла, що це не фіалка. Це у нас стрепси. Так, а ну-ка я ще отак от. О, це стрепси у нас, да? Бачите, який здоровезний. Стрепси від Діми Демченка. Так. Зараз я їх буду розпаковувати. І ми будемо, як завжди, от це от в мене, оу, туалетної бумаги потім стільки, що капець. Бачите, який вже слоник вилазить, вилазить, щось таке слоненяцьке. Хоча ж ви знаєте, що я великий не купляю, це якийсь компакт. Як я розумію. Так. І що це за компакт? Зараз тут я підріжу, підірву, розірву, розірву, так. І хто це в мене тут такий гарнюсінький? Бутонів нема. Ну, все рівно слонік, так що буде скоро цвісти. Квітнути. Ау, це шармель. Це то, з чого все і почалось. Чому я зробила заказ. Прийшла на одному із фейсбучних форумах, що одна там жіночка сказала, що шармель дуже-дуже-дуже гарний, компактний сорт. Завжди цвіте, завжди постійно-постійно цвіте. Ні, не бачу поки нічого. А, ні, накльовується, там накльовуються квіточки, так що будуть квіточки. Так, давайте я зараз все розпакую, бо це не секундне діло, як ви розумієте, да? Це не за одну секунду ми це робимо, бо в мене тут їх раз, зараз ми їх порахуємо, два, ну, в смислі три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значить, якийсь подарунок є в мене. Так, розпаковуємо і продовжуємо далі. Так, я завершую все вже. Мій самий улюблений момент – це розпаковка заказів. Дуже люблю дивитися, особливо, коли це присилають перевірені колекціонери. А тут навіть і селекціонер Діма у нас. До речі, в мене тут в заказі декілька його сортів. Не пам'ятаю, які, але зараз ми будемо всі передивлятися. Ось, і коли ти розкриваєш цей скарб, да, так тобі просто от цікаво, думаєш, о, а що це? А це що таке здоровезне? А оце це, що це за слоник з таким здоровезним листом? Хто б то знав, да? Ось. А потім, до речі, он, бачите, вже квітнув. Тобто доросла рослина. Ну, буде чим мені завтра. Завтра навряд чи, а от післязавтра так точно буде чим зайнятися. Бо тут роботи не почати край. Ага. А ось і подарунок. Дем 158. Треба пошукати, що це таке за красота.
Бачите, який лист тонкий. Ну, щось так на півміні. Ну, типа компакт. Так, останній в мене. І от коли ти от це все розпаковуєш, ти дивишся на цю красу, ти дивишся на ці здоровезні стрепси або то фіалочки, да, там, ну, навіть якщо вони і маленькі, навіть якщо вони і при листі отут, ну тут дуже все рівно емоції позитивні, да, і зашкалюють аж. Так приємно от це дивитися на цю, що обожнюю я отримувати посилочки. А чому подарунок? Бо я замовляла 8, а у мене їх, походу, вийшло 9. Ага, так. Ну що, погнали. Дуже класні сорти, до речі. Я глаза зламала, коли Дима мені прислав список, що в нього є. Боже, я дуже довго вибирала, перебирала. Ну, щось я знайшла нарешті. Так, сенсація. Не знаю, чий це сорт, але дуже гарний. Рожевий, наскільки я пам'ятаю. Так, це я вже сказала. Дим 158, я не знаю, що це таке. Оїла те. Це такий фіолетовий з такими венозним рисунком, малюнком. Шармель, я вже сказала. До речі, бачите, яка корнева. Ну, у Дмитрика завжди такі гарні-гарні сорти. Так. Далі, Дем Оазіс. Не пам'ятаю, як цвіл. Все рівно будемо дивитись, як вони цвітуть. Так, це Blizzard жовтенький. Дітка при листочку. Так що листочок можна ще залишити і буде ще, будемо чекати на діточок. О, це в мене DS2114. Не пам'ятаю, що це таке. Но на бутонах. Ну, щось таке гарнюсіньке. Так, це що в мене таке? А, Фред Стіпсі. Це біло-зелена махрушка менюшна. Бачите, ось з бутоном. І що в мене ще є на останок? Дем Аметіст. Ну, Аметіст, я думаю, що щось таке синеньке. Не пам'ятаю. Він теж цвів. Бачите, ось. Зрізані квітоноси. Так що вже доросла, майже доросла рослина, я його пересаджу і будемо чекати на наступне цвітіння. Ось такі скорби я отримала, друзі. Дуже задоволена. Ну, все. Тепер мені є чим зайнятися. Ой, ну як завжди вони падають. Щоб вони стояли, такого не бува. От завжди вони падають. Мені тут устраивають. Немножко мусора наводять. Ну, коротше, тако. Так, все, друзі. А, ну не забуваємо вже підписуватися і лайкати. А я потім буду обов'язково показувати, ой, вибачте, обов'язково показувати, що в мене як цвіте. Все, друзі, па-па, до нових зустрічей. Лайкаємо, коментуємо. Па-па.